Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні в нас ексклюзив. До мене вийшла народна артистка України, українська співачка Світлана Білоножко. І без мене, я без тебе, так самотні у житті. Сьогодні у нас буде перше інтерв'ю у вас після смерті вашого чоловіка, народного артиста України Віталія Білоножка. Україна вся прощалася з Віталієм Васильовичем піснею, яку я поставив декілька разів в етері, піснею «Сивого лебедя». І день мене, і ніч сумна розтане. Віталій Васильович просив, аби прощалися з ним саме цією піснею. І відлетять літа, мов журавлі. Вітаю вас в етері. Прийміть співчуття від мене, а також від сотень тисяч, навіть мільйонів українців. Бо я робив декілька сюжетів про вашу сім'ю, вашу творчість і про Віталія Васильовича, аби вся Україна про вас згадувала і пам'ятала. Боюсь, коли мене не стане. Я дуже вам дякую, Ростиславе, що ви один з перших відізвались на наше горе, розказали всім багато цікавого, але головне, що ви, як і багатомільйонна армія прихильників Віталіка мого, висловили своє співчуття. Ми вам всією родиною низько кланяємось і дуже дякую. Щоб не казали, люди не казали, що вік прожив, я марно на землі. Також будемо вдячні за теплі спогади, теплі коментарі. Якщо ви були на фестивалі «Мелодія двох сердець» чи на концертах у пані Світлани та Віталія, залишіть свої спогади в коментарях. Буду ставити запитання. Сподіваюся, ви нам дасте декілька відповідей. Причина смерті, так? Пана Віталія, зупинка серця. Це сталося раптово, чи пан Віталій лікувався певний період часу? Це сталося раптово, безумовно, але він себе не дуже добре почував, тому що цукровий діабет давав про себе знати. Ми лікувалися в лікарнях, ходили на крапельниці, які нам приписували лікарі. Все було наче добре. І ось в цей вечір стало йому, не саме не в цей вечір, йому напередодні стало не дуже добре. Я викликала швидку, на що Віталік, який не любить лікуватись в лікарні, говорить: «Свята, все буде добре, не треба». Але ж все-таки лікарі на порозі, я їх зустріла, і вони сказали, що термінова госпіталізація, тому що це стан поганий. Діабет – це дуже підступна хвороба. Забрали Віталія в лікарню, лікували, наче все було нормально, начебто все йшло як слід. І раптом 9-го вранці вони позвонили сину Євгену молодшому. Він мені говорить: «Мама, сказали, що татко помер». Мені здалося, що я взагалі нічого не чую. І це страшні слова. Хто їх чув в своєму житті, це страшні слова. Тим паче, коли говорять тобі про людину, яку ти кохаєш все життя. Ось так і пішов від нас Віталій Васильович. І тут піднялась армія прихильників, ніхто не вірив, його телефон зривався, бо ніхто не вірив. Я один підняла: «Скажи, що це неправда, Свята, скажи, що це неправда». Вони знали, що Віталік був великий гуморист, він придумував прізвище, він на ходу міг говорити віршами, все складав тут, і всі просто знали його характер. Ніхто не міг повірити, що таке могло статися. Але ж бачите, як ковід, від якого переживали всі, він як сам себе лікував, він виходив на вулицю, ми живемо за міському будинку, він сам дихав, він сам вокаліст, правильний, справжній, він знає, як легеням треба допомогти, тому що в цьому випадку при ковіді страждають легені в першу чергу, людина задихається і помирає. І він зміг все це
зробити так, щоб ніяка хвороба до нього не причепилася, і він виздоровів, все нормально. А тут війна ще. Боже, катастрофа. Він так переживав. Він так переживав за кожного воїна, за кожного солдата. Тим паче, що і наші рідні теж на фронті. І він просто, я розумію, чому серце зупинилось. Воно дуже і дуже воно було натружене муками, переживанням. Він же справжній українець. Він такий українець, яких у нас багато, але він один з перших. Почекайте, мамо, я благаю. Він велетень українець. Розкажіть, куди літа біжать. Розумієте, а ще коли він поїхав в Америку і Канаду, він приїхав, каже, Боже свята, там же всі говорять нашою рідною мовою українською. Як же ми там можемо дозволяти собі? Ось яка це мова потрясаюча. І приніс, каже, здивись, книжка Загребельного, Роксолана. Радь всім читати її. От як прочитаєш Роксолану Загребельного, то ти будеш достеменно знати нашу рідну мову. І ніколи не будеш хибити. Ну, порівнянь інших я не знаю, крім Віталія. Ось такий він був. Він був дуже чесний, справедливий. Він правду міг говорити прямо в очі. Він нічого не боявся. Він міг вийти на стадіон в ті часи, 80-ті, 90-ті, з прапором пройтись по стадіону. Кричать артисти, зупинись, Віталік, посадять. А він каже, мені головне прапор пронести, щоб люди пам'ятали, щоб любили свою країну. Ось такий був Віталік. Дякую вам за ці спогади. Ще хочу уточнити, виходить, у Віталія Васильовича був ковід. Для мене це нова інформація, правильно? Я вам скажу, що не знаю, як ковід, але він себе з легенями, він же палив, він все життя, він 17 років, і як я не говорила, і лікарі говорили, і всі ми рідні, діти, онуки, всі, киньте, будь ласка. Він каже, та ви що? Я якось однієї жінки запитала, кажу, що ж мені з ним робити? Ну, вона лікар, а вона каже, Свята, мій теж палить. І я один раз просто не було цигарок в будинку, і в нього, каже, майже серце не зупинилось. Кажу, та ти що, давай краще я їх куплю, ті цигарки. Мені не треба, щоб таке сталося, не дай Боже. Так. Я, до речі, цю деталь помітив. В одному з інтерв'ю він сказав, так, що 17 років почав курити. І також в останньому прижиттєвому інтерв'ю, здається, це було видання «Високий замок», він заявив, що він дуже сильно хвилюється, переживає через те, що в нас війна, і він почав більше курити також через війну. От ви зараз прокоментуєте. І в мене ще запитання, чому з 2019 року Віталій Білоножко категорично відмовлявся виходити на сцену. Ми всі його дуже просили, однак Віталій був категоричним. Так сказав композитор, ваш кум і сусід Олександр Злотник. Саша Злотник. Ну, ви знаєте, ну, Віталій же він красивий. Він дуже красивий чоловік. А як посміхнеться, так взагалі всі у його ніг. І тому він виглядав не зовсім, він каже, я б не хотів, щоб мене бачили ну, таким трішки стомленим, який відчуває там біль, який не все в порядку в організмі. Він не хотів, щоб його бачили. Він хотів, каже, ось я вилікуюсь, ось все буде добре. І тоді, каже, ох, я тоді заспіваю. Ой, заспіваю, держіться, тоді каже. І тому це єдина причина. Це не тому, що він не виходить. Він не з'являвся в публічних місцях. Там, де є, там, де фотографую, там, де беруть інтерв'ю. Ну, він не хотів. Він каже, Свята, якщо треба, ти скажи, будь ласка. Він завжди, я в нього була, за нього могла розказати. Це єдина причина, чому він не виходив. І він все чекав, що ось буде краще, але ж все-таки продовжував палити, і нікого не слухався, і каже, я навіть не уявляю, як це я кину. Ну, дійсно, це дуже і дуже, навіть лікарі не зовсім радять так от взяти і кинути. Хоча самі курці кажуть, що це можливо. Ну, але Віталік не пробував навіть, йому це було важко, тому що він і думав, і писав, коли палив. Ну,
Це от так, невід'ємне від нього було. На жаль, прикро, але було так. Так, а як це впливало також на вокал? В одному з інтерв'ю ви казали, що це нібито не дуже впливало, тому що, мабуть, на тенора більше впливає, чи ні? Чи це залежить? Я вам скажу, якщо людина має голос, виконавець, то він таки має, він нікуди не дівається. Тому що таке голос? Вони ж вчаться в консерваторії співаки по 5, по 6, по 7 років. А вчаться чому? Вони диханню правильному вчаться. Якщо в тебе поставлене дихання, і ти вмієш це робити професійно, тоді в тебе голос буде завжди. Як Монсеррат Кабальє сказала, так. Вона запропонувала комусь заспівати. Вони кажуть, в мене немає голосу. Вона каже, при чому тут голос? Ти дихай мені, дихай правильно. Угу. Ось так. Коли він поставлене дихання в тебе, коли він знає, як вокаліст, як брати ту ноту, то ніяка цигарка не завадить. Єдине, що тут же легені підключаються обов'язково, це ж дихання в першу чергу. І там хрипить, шумить, а звук є, звичайно. Якось прийшов Саша Злотник до нас в гості і каже, Віталій, ну я розумію, що вигляд трошки так не дуже, хоча й нічого страшного. Але ж такий голос тебе зичний, давай. Він каже, ні-ні, дай я ще трошки себе підправлю, щоб вигляд був в мене красивий, трошки схудну. І тоді, будь ласка, бо голос у нього і лишився такий зичний, красивий бас-баритон, як його назвали в консерваторії «бас профундо». Половина саду квітне. Я ж у мами шостий був, вона десь до 2,5 років годувала молоком. У нас була корова, я її пас. А батьки вже бачили, що я ж молока напився. І вони продали корівку за 115 рублів, купили баян. Мелодія для двох сердець. Я був перший виконавець багатьох пісень разом з солістами українського телебачення. Ми демонструвалися на худраді. Яких повік не роз'єднати, мелодія для двох сердець. Так, дуже красивий голос, і зараз глядачі чують уривки з виступу пана Віталія і також ваших виступів. Ще запитаю з приводу лікування. От ваш кум теж заявляв, що Віталій не дуже любив лікуватися, чи там їздити на перевірки. Чому так, власне? Тому що вже коли ти в старшому віці, ну це обов'язково має бути в кожної людини. Так, м'яко сказано, не дуже любив. Він зовсім не любив лікуватись. Але ж, не дивлячись на його суперечки, ми всі гуртом все-таки возили. Останній раз ми були нещодавно, старший син нас возив по всіх кабінетах, де все треба. Ми всі судини перевіряємо, на доплір судин ходимо, серце перевіряємо. Всі сказали, Віталій Васильович, припиніть, бо буде лихо. Ну так не можна. Оце ви ж розумієте, що ну, всі курці закінчують дуже недобре. Робили ми все, нам приписували ліки, все, але він не любив, ну не любив і все. Він каже, як? Ну, йому не тільки треба було їздити, йому треба було полежати, полікуватись, прийняти всі ті процедури, які необхідні. Це обов'язково. Тим паче, ну, як ми вже називаємо, для літньої людини. Але Віталік не любив цього. І він каже, якось ми його поклали в Олександрійську лікарню. Телефонують звідти, каже, Віталій Васильович, ну, він або ночуйте з ним, або забирайте, бо він каже, ну, не може, йому тут, каже, некомфортно, хоча палата один, все є, ну, будь ласка. Він в душі, свобода йому треба, йому треба повітря, йому треба вийти на вулицю до своїх собак, до тих птахів-павлінів, щоб хвости йому порозкривали. Він цим живе. Він і жив тут, розумієте, і жив, і радів, і це його єдине що. Це. Я казала, кажу, Віталік, ну це вам, типу, неправильно, що вокаліст, хоча талановитий. Юнак був це. Так, так. І теж з ним побігла до консерваторії. Я на другому курсі провалилася, Віталій пішов далі. Але, кажу, ти правильно, але в душі ти орнітолог. Тобі треба за оцією живою природою, тому що він сяє, коли оце бачить навколишній світ, коли бачить, що все розквітає, що тваринки бігають, птахи гуляють. Ну, він радіє з цього, він дуже любив живу природу.
Пані Світлано, от ви так розповідаєте, я дивився багато також ваших інтерв'ю, і ви, мені здалося, що пан Віталій вдома або з вами він був трохи капризним. І ви вміли, як справжня жінка, всі ці капризи поставити на своє місце. Чи так, чи ні? Ну, як кожен чоловік, ви вже вибачте, ще ви теж чоловік, ви так, трішки, ну, знаєте, мами вас люблять, обожнюють, так і я своїх синів. Мені завжди Віталік говорив, що каже, ну, наші сини, вони, каже, ой, мамині діти. Бо вони в першу чергу, ми ж сини біжуть до мами, а доні до тата. От я, наприклад, до тата завжди бігла за порадою. Чому? Не знаю, чому навіть. Може, тому що мама була лікар, їй було нема коли. А до татка я завжди сяду, він мене такому багатому навчає теж. І тому, і так же Віталік, його обожнювала його мама. Це було таке дитя. І звичайно, коли ми так занадто любимо своїх дітей, то вони потім, коли вже з дружиною, то вони трошки капризують. І Віталік такий був, було в нього, то його треба було так делікатно зупинити, сказати, що Віталік, ну так не можна, да, давай. Ні, він спочатку капризує, а потім він слухається, і він не то, що слухається, він дуже багато, я завжди, коли мені треба порада, о кого б я не поспитала, мене не влаштовує, що мені радять. А коли я запитаю Віталія, навіть якщо це не дуже для мого вуха, таке воно, знаєте, солодке, але я люблю, коли мені говорять правду, абсолютно чітку правду. Не люблю я лестищів, не люблю десь там, ну не люблю я цього. А коли правда навіть гостра, то це ж як лікує, то це ж треба, ти ж розумієш тоді, що тобі далі робити. Це дуже важливо. І Віталій був саме такий. Він міг сказати, і точно, він попадав завжди в яблучко. Його порада була завжди дуже цінна. Так, друзі, а от що сказав, які останні слова були пана Віталія, а також про заповіт, ви почуєте про в наступному відео, і поговоримо також про колег, які прийшли на похорон і вшанували пам'ять великого артиста. А прощаємося ми з паном Віталієм піснею «Сивого лебедя», як він просив. Дочекайтеся продовження завтра. Ти без мене, я без тебе, заблукаємо самоті. Світлана вела клубок, а я співав. І тепле сонечко сідає. Крізь роки до вас я повертаю, бо співає тут моя душа. Захищайте Україну всіми фібрами. Любіть Україну. В собі, а не себе. Україну. Яблуневий туман наплива божевіллям, юначі, мій Боже.